Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького продовжує святкувати 100-річний ювілей. До цієї дати приурочили відкриття музею історії університетської книги, де зібрали архівні світлини, перші атестати та документи і унікальні видання. Майже рік колектив бібліотеки працював над створенням експозиції. Збирали стародруки, документи, артефакти. Директор наукової бібліотеки Черкаського національного Григорій Голиш розповідає, цей музей унікальний, адже тут можна побачити еволюцію не лише книги, а й книгодрукування. У нашій бібліотеці ми маємо щастя володіти рідкісним фондом. Це понад 2000 примірників літератури 18-го, першої половини 20-го століття. Особливо пишаємося книгою середини 18-го століття «Строєння та вождення кораблів». Ми пишаємося також добіркою творів Вольтера, прижиттєві його видання. До створення музейної експозиції долучилася вся університетська спільнота. Ректор Олександр Черевко подарував книгу з домашньої бібліотеки 1912 року видання. Книжка є основою всіх наших знань. І навіть функціонування сьогоднішніх гаджетів, інтернету, телефонів, смартфонів, Google інформації – все базується на знаннях, які колись були закладені у книгу. Ми з дружиною переглянули і вибрали саме це видання, бо воно дуже гарно ілюстровано. І там такі вкладки, кольорові ілюстрації, а це 1912 рік, це, ну, я думаю, дуже гарно збагатить цей музей. Подарунок від Інституту міжнародних відносин музей отримав унікальний відфотографований примірник Лаврішівської Євангелії 14 століття. Наразі оригінал зберігається у Кракові. Наталя Зімдюліна каже, ця книга – історія українського народу, його духовність і віра. Кажуть, молодь не читає. Молодь читає, але вони читають, їм цікаво, їх треба зацікавити і показати. Вони не знають, що читати. В світі надзвичайно багато різної інформації, да? Але от такі родзинки їм треба показувати, надавати і знайомити їх з ним. І це наша історія, це показує те, що українці були давно, і вони мали свої літопис, свою історію. І сьогодні, що таке Євангеліє? Це літургійні тексти до Великодня, тобто наша духовність, наша традиція. В цьому цінність її книги. На стендах представлені власні видання наукової бібліотеки, котрі побачили світ в останнє десятиріччя. У нижніх вітринах експонуються газети, журнали та артефакти, які свого часу були звичними для бібліотек. Зокрема, це газова лампа, лічильники відвідувань та книговидавач, друкарська машинка. Частина тут оцих експонатів збережена моєю попередницею і моєю землячкою з Деньгів Наталією Юхіміною Силкою, директоркою попередньою. Частину я просто шукав, наприклад, оцю друкарську машинку подарував мені мій друг, або нумератори, це треба штампи для книг. І за допомогою ноги, там привід ножний, оце треба було бібліотекарю півдня чи цілий день штампувати книги. Окрасою музейної експозиції є й твори образотворчого мистецтва, подаровані черкаськими майстрами пензля і різця. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана».